була повністю пронизана атмосферою нашої академії. Але знаєте, яка мрія в Сабіни? Вона хоче стати ветеринаром, так? А я впевнена, що з таким розкішним голосом Сабіна зможе поєднати і ветеринарство, і вокал, стати співаючим ветеринаром. Сабіна, ти будеш співати про щось, що ти знайшла. І я вірю, що ти знайдеш впевненість, ти знайдеш силу в собі, і ти просто зміниш цей світ. Будь ласка, ваші оплески, Сабіна!